глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Маразматичну політику Кремля слідом за Максимом Галкіним розніс і інший відомий російський гуморист Гарік Бульдог Харламов. В одному з випусків Comedy Club він представив номер чемпіона Дзура патріотизму, в якому їдко висміяв політику Кремля, яка дійшла до того, що навіть критикувати Росію можна тільки вихваляючи її. Про це йдеться в матеріалі журналістів видання Dialog.ua. Так, одним із раундів чемпіонату став етап, коли Росію-матінку треба було посварити, але при цьому зробити це дуже патріотично. Росія надто повільно збільшується, дуже часто вибори, Москва надто погарніла за Собянина. Футболки з Путіним не продають в аптеках, у такому дусі висловлювалися учасники чемпіонату. Головним призом чемпіонату, про що ведучий Харламов повідомив уже під фінал дійства для переможця, є постійна участь у програмі одіозного Соловйова. Той, хто програв, також братиме участь у шоу пропагандиста, але на правах українсько-польського експерта. І цей номер вже прояв тенденції, коли навіть колись лояльні до російської влади артисти несподівано постають в амплуа, якщо не опозиціонерів, але принаймні того блазня, який істину царям з посмішкою говорить. До речі, з такою позицією раніше на концерті в одному з російських міст виступив і чоловік Алли Пугачової – гуморист Максим Галкін. Після чого його почали цькувати в РФ і навіть погрожувати. А відомий російський публіцист Олександр Невзоров навіть висловив побоювання щодо того, що Максиму Галкіну та його дуже впливовій дружині Аллі Пугачовій можуть перекрити кисень, якщо Галкін продовжить і далі висміювати кремлівський ура-патріотичний маразм на концертах у російській провінції. Проте Харламов уже, як кажуть, зайшов за прапорці. Він показав не просто скетч, а знущальний скетч саме у російській столиці, у Москві. Виходить, кремлівський маразм вже настільки дістав російську богему та представників шоу-бізнесу, що навіть її топ-артисти йдуть не на слабкий ризик, висміюючи владу. До речі, у коментарях деякі користувачі підтримали гумориста і порадили йому продовжувати так само. Нарешті Comedy Club залишили свій ура-патріотизм і почали його висміювати. Будьте чоловіками до кінця і продовжуйте в тому ж дусі, поки вся система не зміниться в позитивний бік. Оргазмічна пауза надзвичайно порадувала, втім і весь номер. Нарешті побачив щось варте. Молодці. Пишуть у коментарях під відео. Але ж і Галкіну, і Харламову є що втрачати, обидва дуже затребувані і високооплачувані коміки. Але роздратування, яке викликає політика нинішньої російської влади і Путіна в тому числі, значно пересилило обережність. Крім того, не так давно російський гуморист Гарік Харламов заспівав уїдливу пісню про рупора путінського режиму Володимира Соловйова. Комік згадав про нерухомість пропагандиста в Італії, хоча в цілому пісня – уособлення про всіх пропагандистів, в тому числі і Скабєєву. Комік заспівав про будиночок на озері Комо в Італії, який належить скандальному рупору Кремля, вказавши на протиріччя між затятим патріотизмом пропагандиста і наявністю житла в Європі, що загниває. Харламов висміяв рупора Кремля, співаючи такі рядки. У маленькому будинку російська грубка, російські книги та російська свічка. Ну що тут такого? Це ж будинок Соловйова на озері Комо. Нагадаємо, після того, як стало відомо про наміри Соловйова стати громадянином Італії, йому влаштували в мережі розгром. Священник-емігрант із РФ Сергій організував електронну петицію, щоб завадити бажанню пропагандиста отримати італійський паспорт, та записав відеозвернення до рупора Кремля, де образив його та погрожував розплатою за сказане з телеекрана. До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.